Зараз виступає Народний театр-студія «Гармидер» Луцького районного будинку культури. Режисер Руслана Порецька. Три ворони із містерії «Великий льох» Тараса Григоровича Шевченка. Думала з Богданом, а то дуже поховала.
прокляті шведською приблуді. Та й тоді ж творилось. Аж злішаю, як згадаю. Матури спалила і славного полуботка в тюрмі затушила. От тоді то було свято, аж пекло злякалось. Матер Божа, вгравиці вночі зайна. І я таки почала! Yeah.
орле сизий. Виконує Всеволод Марошук, соліст зразкового вокального ансамблю «Золоте зернятко» Луцького районного будинку культури.
на сцені тріо Луцького районного будинку культури «Лелія». Ольга Чуріна, Олена Богдан, Леся Старенкова. Вірші Тараса Шевченка, музика Віктора Власова. Чи ми ще зійдемося знову? Та утоптала стежечки.